Країни Балтії – один із феноменів сучасної європейської державності. Вони з'явилися на політичній мапі приблизно одночасно з Українською Народною Республікою. Але, на відміну від УНР, здобули міжнародне визнання і не стали мішенню для російської експансії. У міжвоєнний період їм вдалося зберегти майже 2 десятиліття незалежності. Саме цей досвід дозволив їм після розпаду СРСР швидко і безболісно інтегруватися до європейських інституцій. Найпівнічніша та найменша серед балтійських країн – Естонія. Вона лежить між Фінською та Ризькою затоками. Із населенням у близько 1,37 мільйона Естонія є однією з найменших країн Європи, навіть менша за Київ. До ХХ століття вона ніколи не мала власної державності. Естонці жартують, що 3 леви на гербі символізують Швецію, Німеччину і Московію, які по черзі правили їхніми землями. Та попри це країна зуміла вибороти свободу і зберегти її у боротьбі із колишніми метрополіями. Сьогодні Естонія – член Європейського Союзу і НАТО, і приклад прогресивної держави. ВВП на душу населення країни складає $32,7 тисяч, що є одним із найвищих показників у Центрально-Східній Європі. До речі, Естонія є однією з найщедріших країн, що зараз підтримують Україну. Так, за трекером Кільського інституту світової економіки, Естонія займає лідируючі позиції за сумою допомоги Україні відносно своїх можливостей, тобто у співвідношенні до ВВП. Вона друга після Данії. Естонці віддають нам 2,8% свого ВВП. І це не дивно. Бо хто, як не країна із 294-кілометровим російським кордоном, може нас зрозуміти? Сусідня Латвія дещо більша за розміром Балтійська держава із населенням 1,86 мільйона, розташована південніше, вздовж Ризької затоки. Вона аналогічно пережила період імперського домінування і так само швидко була визнана у Європі. Сьогодні Латвія – стабільна парламентська республіка із відкритою економікою та стійким економічним зростанням з ВВП на душу населення у $24,37 тисяч. Найпівденніша з 3 – Литва. Прямий нащадок Великого князівства Литовського, яке об'єднувало величезні території, включно з українськими землями. Сучасна держава значно менша за своїх предків, але територіально більша за своїх сусідів із чисельністю населення у 2,9 мільйона. Литва демонструє високий рівень економічного розвитку із ВВП на душу населення близько $30,84 тисяч, майже на рівні Естонії і значно вище, ніж у більшості країн пострадянського простору. Країни Балтії мають стратегічне значення для ЄС як транзитний коридор і форпост на східному кордоні у питаннях безпеки зовнішніх рубежів, контролі товаропотоків та протидії нелегальній діяльності. Їхній досвід – приклад того, як завдяки геополітичному вибору та історичній свідомості можна швидко вирватися із пастки централізованої системи і сформувати сучасну митну інфраструктуру за європейськими стандартами. Уявіть, що митниця – це не бюрократична машина, а потужний захисний механізм для економіки та безпеки. Саме так працюють Балтійські країни. У цьому відео будемо говорити, як Естонія, Латвія та Литва перетворили свої митниці на прозорі та ефективні системи, інтегровані у єдиний європейський простір. Усі 3 держави Балтії понад півстоліття перебували під радянською окупацією. Проте, на відміну від інших республік СРСР, їхня історична траєкторія мала суттєві відмінності. Вони були колонізовані значно пізніше, ніж більшість територій Російської імперії. І ще у 1917 році змогли вийти з її складу та утвердити власну державність. Хоча після Другої світової війни вони знову потрапили під радянську окупацію, російські інститути з їхнім довільним застосуванням права не пустили глибокого коріння.
Балтійські суспільства сприймали владні практики Москви та патроналізм, тобто дію не законів та інституцій, а особистих зв'язків через протекцію та залежність від впливової особи або чиновника, як чужорідні. І щойно з'явилася можливість позбутися цього спадку, вони зробили це рішуче і безповоротно. Важливу роль відіграв і потужний національний рух, і безпосередній вплив західних ідей, що надавав альтернативу радянській моделі розвитку. Завдяки цьому Литва, Латвія та Естонія стали першими, хто вийшов із Союзу ще до його офіційного розпаду. На початку 1990-х ці три країни виявилися значно краще підготовленими до інституційного розриву з радянською системою, ніж інші пострадянські республіки. Вони були більш підготовлені ментально та інституційно до відмови від застарілих практик, у тому числі від консервативної митної моделі. Хоча централізоване митне адміністрування у сучасних інтеграційних об'єднаннях, зокрема у ЄС, вважається прогресивною практикою, що забезпечує єдині правила гри та принцип «Act as one». Та проблема полягає саме у збереженні радянських підходів, які стримували розвиток. З відновленням незалежності країни отримали шанс побудувати власні структури з нуля. Це означало повне відкидання радянської практики залізної завіси, що асоціювалося із закритими кордонами, тотальним контролем та ізоляцією від світу. Створення незалежних митних служб стало одним із ключових кроків у відновленні державності та важливою умовою інтеграції у світову економіку. Ключові кроки було здійснені надзвичайно швидко. Ухвалено нове митне законодавство, яке орієнтувалося на західні стандарти. Створено незалежні митні служби, підзвітні національним урядам. Запроваджено прозору організаційну структуру податкових, митних і антикорупційних відомств. Запроваджено сучасні процедури контролю і адміністрування транзиту товарів. Почалася цифровізація митних процесів. Уже всередині 1990-х Балтійські країни стали активними учасниками міжнародних торгівельних мереж. Країни розглядали вступ до Європейського Союзу як стратегічну мету та синхронно завершили свій шлях інтеграції на початку 2000-х, що ознаменувало логічне завершення курсу на Європу, на остаточний відрив від радянського минулого. Усі три країни офіційно стали членами ЄС 1 травня 2004 року, разом із Польщею, Чехією, Словаччиною, Угорщиною, Словенією, Мальтою та Кіпром. Окрім того, 29 березня 2004 року вони приєдналися до НАТО разом із Болгарією, Румунією, Словаччиною та Словенією. Тобто 2004 став для Балтії роком подвійного стратегічного прориву, водночас у сфері безпеки та економічної інтеграції. Після вступу до Євросоюзу внутрішні митні кордони між цими державами та іншими членами Союзу були повністю скасовані. Митний контроль здійснюється виключно на зовнішніх кордонах, тобто для Литви на кордоні з Білоруссю та Калінінградською областю РФ, для Латвії з Білоруссю та Росією, для Естонії з Росією, а також у портах, міжнародних аеропортах і внутрішніх митницях. Відтоді Балтійські держави стали частиною єдиного митного простору ЄС, отримавши доступ до спільного ринку і одночасно взявши на себе відповідальність за охорону зовнішнього кордону Європейського Союзу. З приєднанням до Європейського Союзу країни Балтії долучилися до єдиного європейського митного простору та стали частиною митної території ЄС. Товари, які перебувають у вільному обігу, а це виготовлені у ЄС або раніше вже імпортовані і очищені у митному відношенні товари, не підлягають повторному митному оформленню при переміщенні між країнами Союзу. Простіше кажучи, якщо товар офіційно оформлений в одній країні ЄС, він автоматично вільний для всіх інших. А от доступ на ринок для товарів із країн, які не є членом ЄС, не такий простий і передбачає подання митної декларації, сплати мита та податків, отримання необхідних ліцензій, проходження перевірок на кордоні. Попри гармонізацію правил у межах ЄС, національні особливості впливають на процедури митного оформлення. Так, кожна країна застосовує власні податкові правила.
ставки ПДВ в Естонії становлять 22% від оподаткованої вартості, у Латвії та Литві – 21%. Існують знижені ставки – 12%, 5% або 0% для окремих товарів. На відміну від України, де весь імпортний ПДВ стягується митницею під час митного оформлення. У країнах ЄС же діє режим відстрочення сплати імпортного ПДВ. Це означає, що імпортери не сплачують ПДВ безпосередньо при ввезенні товару, а декларують і відображають його вже у звітності перед податковими органами під час подальшої реалізації продукції. Митні правила однакові для всіх трьох країн Балтії. Мита нараховують залежно від коду товару, його походження та вартості. Якщо товар везуть з іншої країни ЄС, мита не сплачується. А от імпорт із третіх країн, як от США чи Китаю, може обкладатися вищими тарифами, якщо немає спеціальних торговельних угод. Також у країнах Балтії діють суворі вимоги щодо окремих категорій. Фармацевтика та медичні вироби потребують ліцензій та маркування, яке вимагається і для всіх товарів, на які ЄС запроваджено технічні регламенти. Мінімальні вимоги щодо якості та безпеки. Сюди відносяться іграшки, електротовари, промислове обладнання тощо. Харчові та аграрні продукти часто вимагають фітосанітарних сертифікатів, іноді підпадають під квоти. Небезпечні вантажі повинні відповідати ADR – Європейська угода про міжнародне перевезення небезпечних вантажів автомобільним транспортом. Окремі товари, такі як товари військового подвійного призначення, а також товари на торгівлю, якими встановлено обмеження та заборони щодо підсанкційних країн, підлягають посиленому митному контролю. Порушення при торгівлі товарами можуть призвести до суворих санкцій чи вилучення. Крім того, компанії повинні бути в курсі змін у списках санкцій та ембарго ЄС. Оскільки країни Балтії є східним фронтиром ЄС та межують із підсанкційними країнами, митні органи цих країн у 2024 році домовилися про співробітництво під час контролю за дотриманням санкцій. Спільна мета – забезпечити, щоб заборонені товари та технології не потрапляли до Росії чи Білорусі, а товари, продаж яких може принести значний дохід Росії та тим самим допомогти їй продовжувати фінансувати війну проти України, не постачалися до Європейського Союзу. У портах, особливо в Латвії, Рига, Лієпая, Вентспілс та Литві, Клайпеда, митні формальності суттєво оптимізовані. Значна частина транзитних вантажів надходить уже оформленою з інших держав-членів ЄС. З 2007 року, коли Балтійські країни приєдналися до Шенгенської зони, скасовано прикордонний контроль осіб. Із 2008 року також скасовано контроль осіб у міжнародних аеропортах, що означає повну інтеграцію Балтії у вільний простір пересування в межах Європейського Союзу. Митні органи країн Балтії перетворилися на сучасні інституції, які виконують стратегічні функції безпеки та регулювання торгівлі. Сьогодні вони є не лише податковими адміністраторами, а й ключовими гравцями в боротьбі з контрабандою, експортному контролі товарів військового та подвійного використання та реалізації санкційної політики Європейського Союзу. Основні елементи цього перетворення включають: створення митних кримінальних служб. У всіх трьох країнах було сформовано спеціальні підрозділи із розширеними повноваженнями щодо оперативно-розшукової діяльності. Українська ж митниця не наділена подібними повноваженнями. Вони націлені на документування злочинних схем, виявлення контрабанди та протидію організованим злочинним групам, що діють у сфері митних операцій. Впровадження сучасних електронних систем. Балтійські митниці одним із перших у Східній Європі почали застосовувати електронне декларування та автоматизовані сервіси для бізнесу, що дозволяють онлайн вести адміністрування. Єдине митне вікно. Відслідковувати статус вантажів та взаємодіяти з митними органами без зайвої паперової бюрократії. Інституційна інтеграція. У Латвії та Естонії митні органи були об'єднані з податковими службами в єдину структуру, що забезпечує кращу координацію фіскальної політики та контроль за грошовими потоками.
Литва ж зберегла окрему вертикаль управління митницею, що дозволило зосередитися на її спеціалізованих завданнях і гнучко реагувати на виклики зовнішньої торгівлі. Це ми розкриємо детальніше в наступному розділі. Дотримання європейських норм. В основі роботи митних органів країн Балтії лежить Митний кодекс Союзу, який уніфікує правила переміщення товарів через кордон для всіх держав-членів ЄС. Крім того, всі митниці керуються комбінованою номенклатурою Європейського Союзу, яка регламентує класифікацію товарів, визначення ставок мит і забезпечує єдину тарифну політику щодо третіх країн. На відміну від багатьох інших пострадянських країн, країни Балтії не стали переносити радянські моделі управління на нові незалежні структури. У той час, як Україна чи Молдова, які ще довго залишалися в орбіті пострадянського митного адміністрування з орієнтацією на російські зразки, зокрема у форматі СНД та пізніше Євразес, Латвія, Литва та Естонія після незалежності обрали інший шлях. Вони швидко перебудували систему державного управління, включно із митницею, орієнтуючись на норми та стандарти ЄС. Це був не лише технічний апгрейд, а й ментальний розрив із радянською спадщиною. Замість централізованої бюрократії передбачувані правила, підзвітність та довіра до процедур. Тому перехід Балтії став комплексним проривом, який об'єднав технічну модернізацію, законодавчі зміни та культурно-ментальну трансформацію суспільства, забезпечивши основу для побудови сучасних митних систем на базі прозорості, цифровізації та інтеграції в єдиний європейський простір. Митні системи балтійських країн виконують стратегічну функцію для ЄС. Їх завдання – гарантувати дотримання європейських правил торгівлі, захист споживачів, запобігання контрабанді та забезпечення оперативного реагування на безпекові ризики. Подивимось, якими структурами представлені органи у сфері митного адміністрування у кожній із країн. В Естонії функції митного контролю виконує Естонський податково-митний департамент. Центральний державний орган, підпорядкований Міністерству фінансів. Головна особливість Естонії в тому, що митна система інтегрована з податковою в єдиний орган. Це дозволяє поєднати податковий контроль із митним, зменшити бюрократію і швидко реагувати на ризики. У податково-митному управлінні Естонії працює близько 1100 працівників. При цьому система митного адміністрування відзначається високою продуктивністю. Для порівняння, в Україні штат Державної митної служби, тобто чисельність митників у центральному апараті та на місцях, складає близько 11 тисяч осіб, тобто в 10 разів більше, але зі значно нижчим рівнем оперативності роботи. Важливу роль у складі Ради відіграє департамент розслідувань, який займається кримінальними провадженнями, пов'язаними з ухиленням від сплати податків і порушенням митних правил. Розслідування проводяться під наглядом Генеральної прокуратури, його повноваження включають запобігати, виявляти і документувати порушення митного законодавства, проводити досудове розслідування у справах, пов'язаних із митними та податковими злочинами, використовувати доступ до всіх податково-митних баз даних. Ще один ключовий гравець – поліція та прикордонна служба Естонії, що входить до структури Міністерства внутрішніх справ. Це один із найбільших державних органів, у складі якого працює понад 5 тисяч осіб, які відповідають за охорону зовнішнього кордону ЄС, контроль міграції, громадський порядок та видачу документів. Прикордонна охорона – один із 4 основних напрямків діяльності служби. На рівні із кримінальною поліцією, забезпеченням громадського порядку та питаннями громадянства і міграції. Робота організована на регіональному рівні через 4 префектури, де функціонують прикордонні пункти, поліцейські дільниці та підрозділи обслуговування населення. Координація між митницею, поліцією та прикордонною службою критично важлива. Саме завдяки їхній спільній роботі вдається ефективно боротися із транскордонною контрабандою та фінансовими злочинами на кордоні. У випадках, що вимагають слідчих дій на стику податкового та прикордонного контролю, обидва органи співпрацюють під процесуальним керівництвом Генеральної прокуратури.
Антикорупційний нагляд, зокрема у сфері прикордонної служби, здійснюється спеціалізованими підрозділами Генеральної прокуратури, а також Бюро з боротьби з корупцією, створеним у 2011 році Радою поліції та прикордонної охорони. Якщо ж мова йде про високопосадовців, справи передаються до Служби внутрішньої безпеки. Так, митниця в Естонії працює як частина інтегрованої системи фінансового контролю, яка не лише адмініструє податки та мита, а й у тісній координації з іншими інституціями здійснює митний контроль, проводить розслідування з метою боротьби із фінансовими злочинами. В Латвії митна та податкова система працює також як єдиний механізм, що координується Державною податковою службою, підпорядкованою Міністерству фінансів. Це багаторівнева структура, яка поєднує фінансовий контроль, розслідування та міжнародну співпрацю. У складі ДПС діє кілька ключових підрозділів. Департамент податкового контролю перевіряє діяльність підприємств, аналізує звітність і відстежує дотримання податкового законодавства. Департамент фінансової поліції бере на себе функції досудового слідства у кримінальних провадженнях, пов'язаних з ухиленням від податків чи митним шахрайством. Митна поліція контролює імпорт, експорт і транзит, веде боротьбу з контрабандою та тісно взаємодію з іншими охоронними органами. Національний контактний пункт збирає та аналізує інформацію про ризики, координує участь Латвії у міжнародних митних операціях. Окремим гравцем у системі є Державна прикордонна служба, що підпорядковується Міністерству внутрішніх справ. Це силова структура, яка стоїть на першій лінії захисту кордону, контролює перетин, бореться із нелегальною міграцією та транскордонною злочинністю. На пунктах пропуску митники і прикордонники працюють у взаємодії. Одні перевіряють товари та документи, інші відповідають за безпеку та оперативні дії. Латвія вибудувала систему, де митниця, податкова, прикордонна служба і антикорупційні органи працюють не ізольовано, а в тісній співпраці. Це дозволяє вчасно виявляти і нейтралізовувати фінансові схеми, блокувати контрабанду і захищати кордони ЄС від нелегальних потоків. Латвія послідовно демонструє високі результати у сфері митної та податкової безпеки за міжнародними оцінками. Наприклад, у 2025 році вона стала першою країною, що пройшла оцінку за новою методологією FATF MONEYVAL – 6-й раунд, ключовим міжнародним стандартом у сфері протидії відмиванню коштів і фінансуванню тероризму, що включає оцінку законодавства, межі ризику, взаємодії між державними інституціями, вдосконалення процедур. Це підтверджує готовність країни працювати за сучасними правилами та бути надійним партнером у міжнародній системі. У Литві митне адміністрування та розслідування фінансових злочинів структурно розмежовані, але взаємодіють у рамках єдиної системи. Митна політика – це вже зона відповідальності митного департаменту при Міністерстві фінансів, який координує роботу 3 великих митниць у Вільнюсі, Каунасі та Клайпеді. Департаменту підпорядковані також спеціалізовані структури – Митна кримінальна служба, Центр інформаційних систем, Навчальний центр та Митна лабораторія. Функції литовської митниці – це адміністрування імпортно-експортних мит і контроль єдиного митного тарифу ЄС, і перевірка дотримання обмежень на торгівлю, і розслідування митних правопорушень. Сюди ж входить контроль переміщення готівки, перевірка радіаційного фону товарів, ведення детальної митної статистики та аналіз зовнішньої торгівлі. Митна кримінальна служба – окремий детективний підрозділ системи. Вона проводить досудові розслідування, застосовує оперативні методи від спостереження і перехоплень до операцій під прикриттям, займається профілюванням ризиків і міжнародною співпрацею. Фактично, цей орган стає головним гравцем у боротьбі з митною злочинністю, як на національному рівні, так і в рамках європейських механізмів, зокрема Неапольської конвенції. Не менш важливу роль відіграють відділи запобігання правопорушення, які працюють і в центральному апараті митниці, і в регіонах. Це мобільні групи, що контролюють товари як на кордоні, так і всередині країни. У їхньому розпорядженні сучасні рентгенівські сканери, цілодобовий центр зв'язку та система управління ризиками, що дозволяє миттєво реагувати на підозрілі операції.
Щоб система залишалася прозорою, діє служба внутрішніх розслідувань. Вона контролює доброчесність митників, перевіряє кандидатів на службу, розслідує внутрішні скарги і потенційні зловживання. Це додаткова гарантія, що митниця не перетвориться на закриту сіру зону. Литовська модель – одна із 3 балтійських, де митниця і податкова служба є інституційно окремими органами державної влади. Слід зауважити, що в ЄС немає єдиної організаційної моделі митної служби. У деяких країнах податкова і митниця – це окремі служби, а у деяких об'єднані в єдиний орган. Але, незалежно від обраної моделі, для того, щоб працювати ефективно, митниця і податкова приречені на конструктивне співробітництво. Так само, як і співробітництво між митницею та іншими контролюючими та правоохоронними органами. Такий функціональний поділ є більш звичною практикою для України. Натомість об'єднання функцій у нас пов'язане із ризиками надмірної концентрації влади, можливими зловживаннями, ручним управлінням та непрозорістю процесів. В умовах українських реалій складно уявити, щоб податкові та митні органи могли б адекватно працювати як єдина структура без додаткових механізмів контролю і стримувань. Україна вже мала подібний досвід. У 2012 році влада об'єднала податкову і митницю в одне Міністерство доходів і зборів. Це рішення сконцентрувало безпрецедентну владу над бізнесом в руках одного відомства та швидко перетворило його на корупційно-бюрократичного монстра. Після ліквідації Мінздоху у 2014-му і відновлення окремої роботи Державної податкової та Державної митної служб стало відомо про схеми з податковими майданчиками та масштабні зловживання під час ПДВ-відшкодування. Відкати сягали від 40 до 50% із чітким визначенням банків, куди перераховувалися гроші. Цей негативний досвід показав, що в Україні за відсутності реального верховенства права об'єднаний орган лише посилює корупцію. Натомість у країнах ЄС, де діють прозорі правила та незалежна судова система, інтегровані податково-митні служби працюють успішно і демонструють високі стандарти управління. Естонія та Латвія якраз показують вдалий приклад, де податкові та митні функції інтегровані в одну єдину систему, що діє під одним керівництвом. І що особливого? Це не створює перешкод, а навпаки підвищує ефективність роботи. Адже, по суті, митні збори і податки мають одну і ту саму мету – наповнення бюджету, контроль фінансових потоків та захист держави від зловживань, не порушуючи при цьому прав бізнесу та громадян. Досвід Балтії підтверджує, що об'єднання податкових і митних функцій у межах єдиного органу може працювати прозоро і ефективно, якщо воно спирається на сучасні рішення, внутрішній контроль та чіткі інституційні правила. Однією із найпоширеніших форм економічних злочинів, пов'язаних із перетином кордонів, є шахрайство із податком на додану вартість. Європейське бюро із боротьби з шахрайством, скорочено ОЛАФ, у 2025 році викрили складну схему із ПДВ, пов'язану із використанням процедури 42, яка базується на лазівці, що виникає на стику податкового та митного законодавства ЄС. Суть даного режиму полягає в тому, що імпортер має право не сплачувати ПДВ у момент митного оформлення товарів в одній країні-члені ЄС, якщо він підтвердить, що ці товари будуть одразу ж переправлені до іншої держави Євросоюзу. Згідно із директивою про ПДВ, імпорт товарів звільняється від ПДВ, якщо після цього здійснюється постачання або передача цих товарів платнику податку в іншій державі-члені. Ідея в тому, щоб уникнути подвійного оподаткування та спростити внутрішньоєвропейську торгівлю. Це знижує адміністративне навантаження та покращує грошовий потік бізнесу, коли товар митно записується як той, що йде далі у внутрішній ринок іншої держави. Однак саме ця схема стала зручною для зловживань. Типовий механізм шахрайства виглядає наступним чином. Ініціація імпорту. Організатори створюють або використовують підставні компанії в країні імпорту. Товари, наприклад, електроніка, електросамокати, одяг, ввозяться з третьої країни. На митниці імпортер, підставна фірма,
оформлює CP42, заявляє, що товар прямує в іншу країну ЄС, отже ПДВ не нараховується. На папері все законно. Але на практиці або продають товари на території держави ввезення без сплати ПДВ, або фальсифікують документи щодо подальшого транспортування. У результаті бюджет недоотримує значні суми, а шахраї мають надприбутки. ОЛАФ разом із митними та фіскальними органами Польщі, Німеччини, Чехії, Литви та Латвії виявили велику мережу. Товари, що надходили з Китаю, ввозилися через залізничні прикордонні переходи Німеччини під транзитними режимами із призупиненням сплати митних зборів та ПДВ. Після прибуття в Німеччину вони заявлені були за процедурою 42 і прямували до Польщі, де зберігалися на складах поблизу Вульки Косовської, великого торгового центру, а потім реалізувались через чорний збут. Працюючи через транспортні компанії, логістичних провайдерів та десятки підставних компаній, зловмисники фальшиво документували експорт до інших країн ЄС. Литва якраз декларувалася країною призначення. Насправді, товари залишалися в Польщі або незаконно розповсюджувалися по всьому Європейському Союзу, що дозволяло систематично ухилятися від сплати ПДВ. У ході розслідування було виявлено недостовірні рахунки фактури з ПДВ, які містили неправдиву інформацію на загальну суму понад 186 мільйонів злотих, 42 мільйони євро. Унаслідок чого було зменшено податкові зобов'язання з ПДВ на 38 мільйонів злотих, або ж на 8,5 мільйонів євро. 4 заарештованим особам висунуто звинувачення в участі в організованій злочинній групі, відмивання грошей та фальсифікації юридичних документів. Шахрайства, що експлуатують митну процедуру 42, фіксуються по всьому ЄС. Наприклад, у Греції розслідування Європейською прокуратурою операції під назвою «Каліпсо» виявило діяльність нелегальних транснаціональних мереж. Через порт Пірей аналогічно незаконно імпортувалися тонни товарів із Китаю. Збитки за цим епізодом сягнули близько 700 мільйонів євро. Іншим показовим випадком масштабного шахрайства із ввезенням товарів стала одна із найбільших викритих у Європі схем – операція «Німазад» – ненаситний, пов'язана із імпортом пошкоджених автомобілів із США. Суть схеми в тому, що у Штатах через страхові аукціони масово скуповували так звані бітки – машини після аварій, часто визнані непридатними для експлуатації. Далі вони потрапляли до Європи через ключові порти – Роттердам, Нідерланди, Антверпен, Бельгія, Бремерхафен, Німеччина та Клайпеду, Литва. При ввезенні зловмисники пред'являли митним органам фальшиві рахунки фактури із заниженою вартістю, що дозволяло суттєво зекономити на митних платежах і ПДВ. Наступний крок – косметичний ремонт. Значна частина цього процесу відбувалася в Литві, яка стала своєрідним хабом схеми. Пошкоджені машини проходили мінімальні ремонти, фарбування, полірування, підчищення або приховати серйозні дефекти. Подушки безпеки могли бути відсутні. Несучі елементи кузова залишалися пошкодженими, але на вигляд автомобіль здавався цілком живим. Після цього автодилери виставляють авто на продаж у різних країнах ЄС уже як ніби справні, часто із легендою «майже нове», мінімальний пробіг, привезене з Америки. Важливим елементом була податкова оптимізація. Для реалізації машин застосовувалася так звана схема оподаткування маржі, призначена для легального продажу вживаних товарів, куплених у приватних осіб. За цією схемою ПДВ сплачується лише із різниці між ціною купівлі та ціною продажу, а не з повної вартості товару. Натомість йшлося про масовий імпорт із США, а не приватні перепродажі, хоча у цьому випадку слід було нараховувати ПДВ за усю митну вартість, а не лише на прибуткову маржу. За оцінками Європейської прокуратури, лише зафіксовані збитки від несплачених податків і мит становили щонайменше 31 мільйон євро. Але реальні масштаби значно більші. Тільки в Литві за цією схемою було реалізовано щонайменше 16,5 тисяч автомобілів на понад 144 мільйони євро. Загалом мова йде про сотні мільйонів євро обороту, який будувався на шахрайстві, відмиванні грошей та обмані покупців.
Розслідування велося більш ніж у 200 місцях, у 10 країнах, серед яких Австрія, Німеччина, Литва, Болгарія. Було заарештовано ключових організаторів, заблоковано рахунки, нерухомість, предмети розкоші і понад 100 автомобілів. Історія Німерзетте показала, як відносно проста лазівка везення битих машин із фальшивими документами та мінімальним ремонтом перетворилася на контрабандний бізнес. Це підтверджує, як використання транскордонних операцій створює сприятливі умови для ухилення від сплати податків. Завдяки міжнародній координації, спільними діями правоохоронних, митних та податкових органів країн ЄС вдалося виявити та зруйнувати інфраструктуру організованих злочинних мереж. Для України цей досвід є не просто цікавим прикладом, а має стратегічне значення. Українська митниця та податкова система історично залишаються вразливими до сірих схем і маніпуляцій на кордоні. Нагадаємо, що схеми на митниці оцінюються фахівцями найбільшою статтею тіньової економіки в Україні. Обсяги за порушення митних правил, контрабанди та корупції на кордоні, де задіяні ПДВ, акцизи та мита, сягають від 380 до 540 мільярдів гривень у 2023 році. Держбюджет втрачає від цього від 120 до 167 мільярдів гривень у 2023. А формування схемного податкового кредиту, скрутки із ПДВ, мають обсяги у приблизно від 90 до 108 мільярдів гривень на рік із 15-18 мільярдами гривень втратами бюджету. В умовах інтеграції в європейський ринок ризики лише зростають. Злочинні мережі завжди шукають найслабші ланки. Водночас саме приєднання до європейських механізмів боротьби з податковим шахрайством, таких як координація через Європейську прокуратуру, обмін даними між митницями, використання електронних систем відстеження транзакцій, здатне стати потужною протидією проти масштабних зловживань. Міцність митної системи ЄС та ефективна робота органів є критично важливою для запобігання зловживанням. Водночас це підтверджує, навіть у добу цифрової економіки шахрайські схеми здатні відроджуватися в нових формах. Та навіть найскладніші фінансові схеми можна зруйнувати, якщо країни разом координують роботу на наднаціональному рівні. Для України це має бути ключовою метою. Лише інтегрувавшись у європейську систему податкової та митної безпеки, держава зможе одночасно зменшити корупційні ризики, перекрити канали ухилення від сплати податків і створити умови для чесної конкуренції бізнесу. Головною проблемою України є не корупція як першопричина, а відсутність дієвого верховенства права. Корупція ж є похідним наслідком цієї ключової слабкості. У сучасній історії ще жодна країна-кандидат на вступ до Європейського Союзу не зіштовхувалася із настільки серйозним інституційним вакуумом, який є в Україні, коли формальні державні інститути існують, але не виконують своїх функцій. Закони приймаються, але не діють через прогалини або лазівки обходу, а механізми контролю та відповідальності не працюють належним чином. У 1990-х роках у країнах Балтії, що тоді прагнули вступити до ЄС, суспільство вже дотримувалося законів і вимагало цього від інших. Це створило надійне підґрунтя для майбутніх реформ та справжнього процесу євроінтеграції. Недіюче верховенство права в Україні, звичайно, є спадком радянської системи. У СРСР ринкові відносини були заборонені, а сама ідея правової держави фактично відсутня. Коли люди укладали угоди чи обмінювалися товарами та послугами, вони не могли звернутися до суду для захисту своїх контрактів. У відповідь на це виникли так звані мережі блату – системи особистих договорів, де обмін здійснювався на складнішій основі, поза межами державних інститутів. Ці ж мережі супроводжувалися корупцією і стали зручним інструментом для незаконних операцій. До речі, про верховенство права і чому воно надважливе, у нас на каналі «Ціна держави» є фундаментальне відео «Чому Україна бідна» та «Як стати багатою». Водночас не всі регіони колишньої Московсько-радянської імперії зазнали однакового впливу цих неформальних інституцій.
Після розпаду СРСР країни Балтії оперативно відмовилися від радянського законодавства та провели глибокі урядові реформи, що відкрило їм шлях до успішної інтеграції в ЄС. Дані про рівень верховенства права в країнах Європи та Євразії у 1998 році та сьогодні демонструють різкий контраст між державами, які знаходяться на захід від кордону колишнього ядра Російської імперії, та тими, що залишилися далі від нього. Країни Балтії досягли відчутного прогресу, тоді як держави, що були ближче до радянського впливу, і досі перебувають у стані застиглої і неефективної рівноваги. Минуло понад 3 десятиліття, однак ця лінія поділу все ще чітко простежується. Справді, історичний розвиток країни значною мірою визначає її нинішній стан. І приклад України показує, наскільки стійкою може бути так звана погана рівновага. Щоб перейти до хорошої рівноваги, заснованої на верховенстві права, необхідно зруйнувати численні зворотні зв'язки, на яких тримається стара система, і вибудувати нову. Однак зробити це надзвичайно складно, навіть за наявності політичної волі. До того ж, воля часто відсутня через існування неформального суспільного договору, умовного корупційного консенсусу. Громадяни не вимагають суворого дотримання закону та моральних стандартів від влади. А влада, своєю чергою, не висуває таких вимог до громадян. Революція Гідності виглядала як момент, коли цей договір було зруйновано. Україна почала орієнтуватися на рекомендації міжнародних експертів та фінансових організацій. Розпочала процес гармонізації з Європейським Союзом. Утім, стало очевидно, що кращі практики успішних країн і універсальні рецепти реформ не діють в умовах глибоко вкоріненої поганої рівноваги. Це індекс верховенства права з індикаторів світового врядування Світового банку. Лінії у верхній частині графіку – це значення індексу для Естонії, Латвії та Литви. Лінія внизу – в негативній зоні. Це верховенство права в Україні. За роки незалежності у сфері верховенства права не демонструвала Україна жодного системного прогресу. Розрив із країнами Балтії лише зростав. Навіть у 2021 році, коли країна досягла найвищого показника індексу, рівень довіри до закону залишався суттєво нижчим, ніж у балтійських країнах іще у 1990-х, коли вони лише починали свої реформи. А при їх вступі в ЄС у 2004 році показник Rule of Law став відправною точкою для глибинних трансформацій, демонструючи стабільне і незворотні зростання, яке заклало фундамент для подальших реформ. Так, у 2004 році уряд Естонії ухвалив програму «Чесна держава», яка діяла до 2012 року та стала першим комплексним кроком у системній боротьбі з корупцією. Вона базувалася на принципі «відкритий чиновник – чесний чиновник». Детальніше про антикорупційні ініціативи розкрито у нашому відео. Естонія – переможець корупції і найбагатша країна пост-СРСР. Результати не змусили чекати. Уже у 2009-2010 роках Естонія посідала 26-27 місце у світі у індексі сприйняття корупції від Transparency International, ставши найменш корумпованою країною серед колишніх радянських держав. Сьогодні Естонія залишається не лише лідером серед постсоціалістичних країн, але й випереджає багато розвинених держав, зокрема Німеччину, Сполучені Штати Америки, Британію, посідаючи 13-ту сходинку у світовому рейтингу Transparency International. Принципи чесної держави, прозорість, цифрова підзвітність та незалежність правоохоронних органів стали базою для подальших антикорупційних змін і масштабної діджиталізації державного управління. Сьогодні в Естонії діє антикорупційний план дій на період 2021-2025 років, який охоплює аналіз ринків, моніторинг партійного фінансування, прозорість управлінських процесів і впровадження цифрових інструментів контролю. Зокрема, декларації урядовців, депутатів і чиновників перевіряє система штучного інтелекту на основі відкритих даних. Такий підхід є надзвичайно актуальним і для України. Поєднання прозорості, цифрових технологій і незалежного моніторингу може стати дієвою відповіддю на проблему поганої рівноваги та забезпечити реальний злам корупційних практик.
Це не лише сприятиме відновленню довіри до держави, а й стане потужним аргументом на користь української інтеграції до Європейського Союзу. Щодо Латвії та Литви, то вони мають дещо нижчі позиції від свого балтійського сусіда в індексі сприйняття корупції Transparency International. У 2024-му Литва отримала 63 із 100 можливих балів, посівши 32-е місце серед 180 країн. Це нижче середнього показника по ЄС, який становить 62 бали. Латвія набрала 59 бали і зайняла 38 місце. І хоча це менше, ніж в Естонії, усі балтійські країни входять до групи найменш корумпованих держав регіону. Україна ж здобула лише 35 зі 100 балів і опинилася на 105-му місці серед 180 країн світу, зостаючись набагато позаду ЄС і країн Балтії. Попри те, що з 2021 до 2023 року Україна продемонструвала певний прогрес, піднявшись на 4 бали в індексі сприйняття корупції, цей результат не залишився системним, адже ми втратили частину своїх позицій у боротьбі з корупцією до 2024-го. Ключові антикорупційні інституції НАБУ і САП формально володіють сильними мандатами, але їхню діяльність часто підриває політичний вплив. У 2025 році, попри численні застереження з боку ЄС, парламент України ухвалив законопроєкт номер 12414. Документ передбачав механізми, які фактично ставили під політичний контроль діяльність НАБУ та САП, антикорупційних органів, створених іще з 2015 року для забезпечення їхньої незалежності від влади. Підпис президента Володимира Зеленського під цим законом сприйняли як відкат від багаторічних реформ, що викликало різку реакцію Брюсселя. У Європі наголосили, подібні кроки прямо суперечать вимогам для євроінтеграції, особливо в умовах війни. У середині країни рішення влади спричинило масові акції протесту в Києві та низці інших міст. Під тиском суспільства та міжнародних партнерів парламент був змушений ухвалити новий законопроєкт номер 4560, який повернув гарантії незалежності антикорупційних органів. Однак цей крок не зняв загального невдоволення та залишив після себе відчуття втрати довіри до влади. Тому навіть за наявності позитивних кроків загальна динаміка позицій у рейтингу залишається низькою. Суспільство і міжнародні спостерігачі фіксують не реальні результати, а нерівномірність впровадження змін. У підсумку потенційні зрушення, які могли б знизити антикорупційні ризики в Україні, нівелюються системною слабкістю у забезпеченні незалежності інституцій та відсутністю довіри до сталості реформ. Країни ж Балтії у боротьбі з корупцією демонструють, що ключем до успіху є незалежність інституцій. У Литві цю роль виконує служба спеціальних розслідувань. Вона підзвітна безпосередньо президенту та парламенту, що гарантує її незалежність від виконавчої влади. У її розпорядженні повний набір інструментів із поліцейськими повноваженнями, оперативно-розшукові дії, співпраця з прокуратурою, а також антикорупційне навчання для держслужбовців. Має 5 регіональних офісів і працює у 3 напрямках – досудові розслідування, запобігання та антикорупційна освіта. До того ж, Литва залучає інші установи – від управління держзакупівель до Ради з питань конкуренції, які виконують функції превенції у своїх сферах. У Латвії за антикорупцію відповідає Бюро із запобігання та боротьби з корупцією – незалежний орган із прямим підпорядкуванням Кабінету міністрів. Бюро має потужні повноваження – проводити досудові розслідування, запобігати корупційним злочинам, контролювати фінансування політичних партій, а також пропонувати зміни до антикорупційного законодавства. Найбільш резонансні справи супроводжує спеціальний відділ прокуратури із розслідування особливо корупційних злочинів, включаючи підкуп високопосадовців та іноземних службовців. Сильна сторона обох моделей – незалежність та широкі повноваження. Інституції, які не залежать від уряду, але підзвітні парламенту чи главі держави, значно менше піддаються політичному впливу. А право на оперативні дії, доступ до реєстрів та проведення розслідувань робить боротьбу із корупцією реальною, а не декларативною.
Саме тут і є ключова різниця. Балтійські країни зробили ставку на реальну незалежність і дієві повноваження своїх антикорупційних органів, тоді як в Україні ця система досі балансує між політичними інтересами, очікуваннями суспільства та міжнародним тиском. Балтійська модель – це сучасна комбінація високих стандартів прозорості, незалежного контролю та реальних оперативних можливостей. Україна може адаптувати цю модель, посиливши антикорупційну незалежність, спростивши доступ до даних і запровадивши прозорі процедури. Це є необхідною умовою, щоб закріпити довіру суспільства та забезпечити сталий прогрес у боротьбі з корупцією. Тож, що саме варто запозичити і як це імплементувати в українських реаліях, на яких запобіжниках тримати систему, щоб реально знижувати корупційні ризики в країні, в тому числі у митній сфері. Насамперед важливо дотримуватися принципів прозорості, де максимальна цифровізація процесів із повним електронним слідом та мінімізація офлайн-контактів, політична незалежність антикорупційних митних органів із гарантованим мандатом, фінансовою автономією та прозорими процедурами призначень, а також ризик-орієнтований контроль, де ручні рішення можливі лише у зоні високого ризику із обґрунтуванням у системі. По-друге, має бути обрана чітка організаційна модель. Інтегрована система податкова плюс митниця під одним дахом, як Естонія та Латвія, чи автономна, як Литва. Інтегрована модель дає швидкість, єдину базу даних та узгоджені ризик-процеси, проте потребує жорстких запобіжників від концентрації влади та виключення дублювання функцій. Автономна знижує ризик монополії влади, але створює фрагментацію процесів і ускладнює взаємодію. Для України оптимальним може стати гібридний підхід із поетапним окремим перезапуском ДПС і ДМС за аналогією, як з реформою поліції. Далі, за результатами аудитів і вимірюваних показників ефективності, можна визначити доцільність глибшої інтеграції в єдину систему. Вагомим є автоматизація та цифровий контроль відповідно до європейських механізмів. Ключова перевага ЄС у боротьбі з шахрайством – електронні системи відстеження транзакцій і перехресна перевірка даних. Україна має запровадити автоматичні ризик-моделі, аналіз великих даних і алгоритми штучного інтелекту для виявлення підозрілих операцій. Не менш важливий людський фактор – конкурентна оплата праці, бонуси, прив'язані до командних результатів, регулярні тести, запобігання конфлікту інтересів і чіткі етичні стандарти. Поєднання технологічних інструментів, незалежних інституцій і професійного кадрового корпусу надасть можливість створити систему, здатну реально знижувати корупційні ризики. Для України досвід Балтії особливо показовий. Невеликі за розміром економіки змогли стати частиною спільної системи ЄС. Водночас їхня практика – це не чарівна кнопка, а комбінація правил, інституцій і технологій, прозорість, незалежний антикорупційний контроль і тотальна цифровізація. Це не лише усуває корупційні ризики, а й робить систему швидшою та більш прогнозованою. І саме це дає сталість. Митні реформи у Балтії показали, що навіть після десятиліть радянської окупації можливо створити систему, яка відкриває шлях до економічного розвитку та інтеграції у світові ринки. У цьому сенсі митниця стала символом нового вибору і нової ідентичності Балтії. На початку 1990-х років, коли країни починали свої реформи, вони вже мали працююче верховенство права. Воно могло бути іще слабким і недосконалим, але саме на його основі вони змогли побудувати стабільну систему і досягти значних успіхів. В Україні ж ситуація інша. Навіть через 35 років рівень верховенства права залишається значно гіршим, ніж у східноєвропейських країнах на початку їхнього шляху незалежності та євроінтеграції, і це суттєво ускладнює проведення ефективних реформ.
Сучасна митна система країн Балтії – це високотехнологічна, прозора і ефективна інфраструктура. Водночас стратегічне розташування робить ці країни важливими гравцями у забезпеченні безпеки, митного контролю і транзитної логістики на зовнішньому кордоні Євросоюзу. Інституційно митні департаменти інтегрувалися в єдину структуру з податковими службами, як в Естонії та Латвії, або зберегли автономну вертикаль, як у Литві. У будь-якому випадку їхній успіх – це результат політичної волі, технологічного розвитку та відповідності європейським стандартам. Ми уважно читаємо усі коментарі. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, який з балтійських підходів – прозорість, незалежність чи тотальна інтеграція – є найбільш необхідним для України сьогодні. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Проєкт реалізується за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС EUACI. Провідна антикорупційна програма в Україні, що фінансується ЄС, співфінансується і впроваджується Міністерством закордонних справ Данії. Думки та погляди, висловлені у цьому відео, не обов'язково відображають позицію EUACI, Європейського Союзу чи Міністерства закордонних справ Данії. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.